9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 10 років позбавлення волі. Такий вирок отримав Віктор Агеєв, російський військовослужбовець, якого затримали на Донбасі торік. Своє рішення Новоайдарський суд оголосив напередодні пізно ввечері. Агеєва звинуватили у причетності до терористичної організації. Його, нагадаю, арештували у травні. Він був у складі диверсійної групи, яка проникла на підконтрольну Україні територію в Луганській області. Згодом Агеєв визнав, що його відрядили на схід України після підписання контракту із російськими збройними силами. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти порушували перемир'я тричі. На Донецькому напрямку з важких мінометів обстрілювали армійців поблизу Новотроїцького. На півдні били по Водяному та Павлополю. Окрім мінометів, ворог застосував стрілецьку зброю та гранатомети, повідомили у штабі АТО. Під Донецьком, де ворожі позиції бойовиків дуже близько до українських, спостерігається відносне затишшя. Однак найманці прагнуть тримати військових у постійній напрузі. Проводять ротацію, замінюють військову техніку. Детальніше розкажуть мої колеги. Українські позиції під Мар'їнкою. Попереду засніжений степ і обмерзлі терикони. Морози дещо знизили активність бойовиків. Нещодавно у них відбулася ротація, тож противник більше зайнятий зміцненням своїх вогневих точок, аніж обстрілом наших позицій. На даний час вони стараються окопатися, чим поближче подійти і закопатися. За пару тижнів назад вони там окопні міни зривали. Окапувалися, да, стараємось не давати їм. Чудово чути, особливо в нічний час, бо вдень ніхто техніку не ганяє, як іде заміна техніки. І що саме? БМП, танки, почалися проводитись рекогносцировки, які ми спостерігали в прилади спостереження. Як ходять, дивляться, де краще закопати нові позиції, якісь нові вогневі точки створити. Незабаром тишу морозного дня порушили серії вибухів. Це практично планова прострілка наших позицій, розповідає спостерігач Олексій. Противник намагається тримати українських військових у постійній напрузі. Ну, зазвичай розпочинають з кулеметів, ну, а потім вже гранатомети, ну, в залежності від ситуації. До гранатометів не дійшло. Незабаром ворожий обстріл припинився. Користуючись затишшям, українські бійці взялися зміцнювати позиції. Війна на Донбасі – це ще і постійна тяжка робота за будь-якої погоди. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін. Новини. Телеканал «Інтер». Чотири людини загинули в Кременчуці. Там напередодні розбився вертоліт. Мі-8 здійснював тренувальний політ. Екіпаж вчився використовувати прилади нічного бачення. Усі, хто був на борту, загинули. Очевидці кажуть, перед падінням помітили спалах і почули кілька вибухів. Припускають, що гелікоптер зачепився за сталевий трос, який утримував місцеву телевежу. Кір дістався Кіровоградської області. Захворіли 15 людей. На Дніпропетровщині вірус підхопили уже понад сотня. Більшість не були щеплені. Хоча вакцина в області є, а ось в Одесі вона закінчилася. 3000 доз, виділених додатково, лікарі вже використали. Ну а Закарпаття досі не отримало жодної. Який вихід знайшли? Дивіться. У Габріели Нікітчук дві доньки. Мама впевнена, вакцинувати дітей треба обов'язково, тому старшій дівчинці робила всі щеплення. Хотіла і молодшій, але вакцини не вистачило. Я була привита, мій чоловік привитий, ну, ми дитину також, її дітей якби прививаємо. Почуваєшся якось захищенішою, коли вони є. Ми старшу дитину теж прививали, молодшу теж хотіли би, але наразі немає вакцини у поліклініці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги в Ужгороді лікар показує запаси у холодильнику. Є непопулярна індійська вакцина від дифтерії і правця, є від гепатиту А і Б, а ось вакцини проти кору немає. КПК закінчилася буквально на минулому тижні. Від кору, паротиту і краснухи. Вакцини проти кору немає не лише в Ужгороді, а й по всій області, повідомляє головний інфекціоніст Закарпаття. При цьому в регіоні від початку року вірус підхопили майже 400 людей. Більшість – діти, у яких немає щеплення. Якщо ми говоримо за минулий рік, то нам було поставлено всього-навсього 29,3 від потрібної кількості у відсотках щеплювального матеріалу.
Ми декілька разів зверталися у Міністерство охорони здоров'я через департамент. Я думаю, що вони нас все-таки почують. Але у міністерстві поки що не почули, кажуть в обладміністрації. Вакцина з Києва так і не надійшла. Тому губернатор вирішив звернутися до сусідніх держав. Відгукнулася Угорщина, і найближчим часом область отримає 25 тисяч доз. Перша партія, 8 тисяч, прибуває вже сьогодні. Вакцини доставлять як гуманітарну допомогу. І ті 10 тисяч, які обіцяні Міністерством охорони здоров'я на Закарпаття, поки що не дійшли. В своєму зверненні до Генерального консульства ми надали перелік вакцин, які сертифіковані в Україні. Тому угорці знають, що вакцину, яка не сертифікована, немає смислу везти, тому що ми її не можемо використати для щеплень дітей і дорослих. З питанням, чому в Закарпаття досі не надійшла вакцина, ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Написали офіційний запит, але відповіді не отримали. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Черкасах через проблеми з бюджетом без сніданків та обідів можуть залишитися 12 тисяч дошкільнят. Від початку року фірма-постачальник завозить продукти дитсадочкам у борг. Місто досі не переказало жодної копійки. Тож підрядник офіційно повідомив, що з наступного тижня малеча залишиться без харчування. Після прогулянки на морозі на обід кухарі дитячого садочка шаклували від самого ранку, приготували малече смачне меню. Група Валентини Олексіївни обідає першою. Суп гороховий, рибна котлетка у нас і пюре картопляне, компот із свіжих яблук і хліб. Наші дітки це все люблять, вони дуже смачно готують наші повара. У меню черкаських дитсадків жодних напівфабрикатів. Продукти для малечі постачальник розвозить мало не день у день. Овочі, м'ясо, рибу, фрукти та молочку постачають із цього складу приватної фірми. Торік у травні вона виграла тендер на забезпечення продуктами дитсадків. У кожного закладу заявки індивідуальні. Та схоже, з наступного тижня склад спорожніє, каже директор. Термін договору за тендером збіг наприкінці грудня. Департамент освіти мав підписати додаткову угоду, але цього так і не сталося. Уже майже місяць підприємство відпускає харчі для майже 12 тисяч дошкільнят у борг. Місто вже завинило фірмі понад 3 мільйони гривень. 60% батьки платять, 40% бюджетних коштів. Я поки не закінчила обслуження, обслужую їх. Вже й молоко все поставляю, але понеділок, вівторок – це остання границя. Я більше не можу давати вже. Я ж поставщикам 2 мільйони вже довжна. У департаменті освіти пояснюють – усе через проблеми з бюджетом. Місто і досі живе без головного кошторису. Чиновники запевняють, гроші, щоб розрахуватися з підрядником, у них з'явились. А от додаткову угоду з фірмою має зареєструвати казначейство. Перемови про це тривають уже тиждень. Ми заручники ситуації, яка трапилася. Наші юристи, наші фінансисти говорять про те, що ми маємо право подавати ті документи, які ми, власне, подали. Головний казначей міста не проти зареєструвати угоду і заплатити постачальнику. Але, каже, папери отримали тільки вчора. Департамент освіти і гуманітарної політики подав офіційно нам документи з своїм супровідним листом на розгляд і на реєстрацію вчора. У нас є термін для розгляду цих документів. У те, що додаткову угоду зареєструють, освітяни не вірять і вже відкрито називають ситуацію саботажем. Тим часом постачальник не дає гарантій, що з понеділка зможе завозити у дитячі садки продукти. Даніл Сністер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Черговий транш кредиту МВФ Україна очікує вже у травні. Про це заявив міністр фінансів Олександр Данилюк після зустрічі Петра Порошенка з очільницею фонду Крістін Лагард. Міністр повідомив, що робота над зауваженнями МВФ триває, і до кінця весни Київ планує виконати всі умови отримання кредиту. Загалом у 2018-му фонд планує для України два транші на 3,5 мільярди доларів. Ну а сьогодні президент Петро Порошенко виступить на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Заплановано також його зустрічі з Дональдом Трампом. Американський лідер прибув до швейцарського містечка напередодні. Президент США на форумі – це радше виняток із правил. Востаннє зібрання відвідував Білл Клінтон майже 20 років тому. Тож спеціальне звернення Трампа до учасників зустрічі чекають з нетерпінням.
У Румунії затримали колишнього гендиректора «Укрспирту» Михайла Лабутіна. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, Лабутіна підозрюють у розтраті 260 мільйонів гривень, а також в організації злочинного угруповання, яке на замовлення вбивало людей у Києві. Зараз ГПУ готує документи на екстрадицію Лабутіна. Трійня у День Янгола. Багатодійна родина Тетяни Медун поповнилася одразу трьома немовлятами. Диво в кубі у Тетянин день, бачила Ліна Зеленська. На День Святої Тетяни, Тетяна, мати п'ятерих дітей, буде шостий, бо я ніколи не помиляюсь, народила дві дівчинки і одного хлопчика. І оце сьогодні, що трапилось, це є диво. Втомлена і щаслива. Тетяна приймає вітання і згадує той момент, коли дізналася, що при надії і дітей буде троє. Я узнала, коли я пішла на перше УЗІ, це було 9 тижнів. Я прийшла і мене спросили, це ЕКО? І я не зрозуміла, що вони мають в виду. А потім, коли сказали, що тройня, я, звісно, одразу була в шокі. Я не могла повірити. То, що взагалі таке буває ще й зі мною, тому що в роду ні у мужа, ні у мене не було ні двоє, ні троє. Віка, Віктор і Ніка. Потрійна перемога над страхами та стереотипами. Це свого роду наша перемога. Це подарунок судьби. Я просто зрозуміла, що це дар свише. 2200 і кілограм 800 – така вага крихітного щастя в кубі. Немовлята з'явилися на світ на 33-му тижні за допомогою кесарського розтину. Для трійні це нормально. Стан хлопчика задовільний, дівчатка отримують кисневу підтримку. Вони, коли забувають робити самостійно вдохи, підтримка йде апарату. Йде респіраторна підтримка десь на днів 2-3, і потім вже вони будуть дихати самостійно. Діти зараз на штучному годуванні. Віктор, як маленький джентльмен, спокійно чекає своєї черги. За словами лікарів, скоро Тетяна зможе самостійно годувати немовлят. Дуже-дуже цікавий, він дуже вродливий і дуже розумний, тому що він зрозумів, що треба лежати тихіше, поки наші дівчата роздихуються. У родині Тетяни вже є п'ятеро діток, троє хлопчиків і двоє дівчаток. Старшому 19. Жінка жартує, тепер запанує гендерна рівність 4 на 4. Можна буде грати в командні ігри. Та от житлова площа не дозволяє. Багатодітній родині затісно у двокімнатній квартирі, адже тепер їх 10. Сподіваються, Віка, Віктор та Ніка подарують перемогу і в боротьбі за нові квадратні метри. Ліна Зеленська, Сергій Килімник, новини, телеканал Інтер. Масштабна трагедія у Південній Кореї. Наслідок пожежі у лікарні міста Мірян загинуло більше як 40 людей. Частина з них отруїлася чадним газом. Десятки пацієнтів травмовані. Полум'я спалахнуло у кімнаті невідкладної допомоги. З яких причин, поки що невідомо. На час займання в лікарні було близько 200 пацієнтів. Сена, яка вийшла з берегів, підтопила містечко Вільнев-Сен-Жорж неподалік Парижа. Мешканців евакуюють надувними човнами. Подекуди рівень води сягає людського зросту. Непереливки і парижанам. Столичні набережні пішли під воду. Громадський транспорт і річкове сполучення зупинені. А залізничні вокзали від учора зачинили на кілька днів. У Луврі довелося тимчасово обмежити вхід до частини будівлі через загрозу підтоплення. НАСА запустила супутник вивчити простір між атмосферою та космосом. Апарат стартував з майданчика у французькій Гвінеї. Ракета винесла на орбіту сателіти з пристроєм, який скануватиме найменш досліджені шари атмосфери на висоті 96 кілометрів. Саме там поширюються радіосигнали для керування літаками, кораблями та супутниками. Для детальніших досліджень НАСА планує запустити іще один зонд. Місія триватиме 2 роки. Кафе, де каву можна випити у компанії свого чотирилапого друга, вперше відкрили у Нью-Йорку. Собаку не доведеться прив'язувати до ліхтаря на вулиці або залишати вдома, адже тут він такий самий бажаний клієнт, як і людина. Більше розкаже Аліса Орлова. Кафе «Борус і Хортон» у нью-йоркському «Іст-Вілледж» – рай для собачників та їхніх улюбленців. Тут можна не тільки випити каву та поласувати смачним сендвічем, але й посидіти зі своїм чотирилапим другом у теплі та затишку. На відміну від більшості закладів, у яких тваринами пускають лише на терасу, в «Борус та Хортон» із собакою можна зайти до середини, а взимку це особливо актуально. Це
Ми з батьком буквально одержимі із собаками й кавою і хотіли допомогти мешканцям Нью-Йорка поєднати свою пристрасть до кави та до своїх чотирилапих, щоб людям не доводилося залишати їх прив'язаними на вулиці. Це небезпечно та й взагалі не дуже добре для собак мерзнути на вулиці. Тож наша ідея досить інноваційна, адже ви можете взяти каву і пити її поруч зі своїм улюбленцем. Це її перша зима, тому вона тільки звикає до холоду. Тому дуже приємно мати місце, де ми можемо погрітися разом. Дехто стосовно такого формату закладу налаштований скептично. Мовляв, якщо на одній кухні готують страви і для людей, і для собак, то там панує антисанітарія. Утім, усіх стандартів охорони здоров'я та безпеки власники кав'ярні дотримуються суворо. Тому приміщення поділили на дві зони. В одній частині можна замовити їжу та каву, а в другій – поласувати неї в компанії свого улюбленця. Це просто чудово, що вони так розмежували територію. Ви можете в окремому віконечку зробити замовлення, а потім зайти сюди і насолоджуватися обідом разом зі своїм чотирилапим другом. Звичайно, окрім людського меню, в кафе є величезний вибір ласощів для собак. Кісточки та харчі на будь-який смак. Навіть назву заклад отримав на честь песиків власника Копі Хольцмана. Борис – це його підбуль, а Хортон – помість пуделя і чихуахуа. Я давно шукала місце, куди можу піти з собакою. Я працюю вдома, тому коли стіни вже просто на мене тиснуть, прагну змінити обстановку. Але й свого пса не хочу вдома залишати. А тут можна одним пострілом двох зайців убити. Той же, хто ще не встиг обзавестися чотирилапим другом, на вихідних у кав'ярні зможе не тільки випити смачну каву, а й вибрати уподобане цуценя з притулку. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Перший ринок на воді запрацював в індійському місті Колката. У довжелезних рядах, які налічують щонайменше 200 прилавків, можна купити все, що тільки душа забажає. Овочі, фрукти, м'ясо, морепродукти. Подекуди продають одяг і сувеніри. Щоправда, аби підплисти до бажаної ядки, треба орендувати човен. Плавучий базар облаштували за прикладом Бангкокського. У столиці Таїланду такий спосіб торгівлі з давніх давен був найвигіднішим для продавців. А згодом став ще й прибутковим туристичним атракціоном. У зоопарку мексиканського міста Тласкала з'явився новий мешканець – рідкісне біле левеня. Напередодні його вперше показали публіці. Після народження від малюка відмовилася левиця, 2 місяці його виходжували ветеринари. І зараз тваринка почувається добре, а відвідувачі просять допомогти з вибором імені. У світі лишилося не більше 300 білих левів. Їх винищують через незвичний колір хутра. А до філіппінського міста Легаспі зараз їдуть десятки туристів, щоб подивитися на виверження вулкана Майон. Він активізувався минулого тижня, а кілька днів тому почав активно вивергати лаву. Місцеві змушені тікати до тимчасових притулків. Із зони ризику радіусом 9 кілометрів евакуювали 75 тисяч людей. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі.